Вітаю! Давненько у нас не було нових випусків про діалекти. Еге ж! Сьогодні ми зануримося в особливості слобожанського діалекту. Крокуємо слухати мовлення Сходу в ногу зі Збройними силами України. Цей випуск буде дещо важким, оскільки зазвичай, як приклади, я наводжу уривки розмов старих людей, а їх часто записують на відео, прохаючи поділитися спогадами про різні історичні події чи трагедії. Так, на Поліссі будуть згадки про Чорнобильську катастрофу, а на Сході України – про Голодомор та сучасні жахи, які чинять росіяни. У нашому випуску також будуть уривки із оповідей людей, що пережили окупацію під час повномасштабного вторгнення на Сумщині та Харківщині. Проте ми також переконаємося, наскільки багата місцева мова і культура. Вона вартує сотень тисяч життів тих убивців, крадіїв унітазів. То що, гайда в нашу подорож Слобожанщиною! Отже, що це за Слобожанщина, яка дала назва діалекту, про який ми зараз говоритимемо? Трошки зануримося в історію. Слобожанщина охоплює частину теперішньої Сумської області, майже всю Харківську область, північ Луганської та Донецької областей. Також навіть частини Воронізької, Білгородської, Курської областей в РФ. А така назва була утворена через історичні особливості цього регіону. Адже «слобода» – це вільне від повинностей поселення. Слово «слобода» є фактичним синонімом «свободи», а також «слободи» у множині могли означати пільги або привілеї, які надавалися на певний час тим, що оселялися на малозаселених землях. Московський цар довгий час сприяв українському заселенню Слобідської України. Це давало змогу мати добру військову силу для оборони південних кордонів. Люди селилися на берегах Псла, Ворскли, Донця. Нові мешканці Слобожанщини, хоч і не мали української державної влади, гетьманату, зберігали козацькі права і полковий устрій. Наприклад, місто Харків у 1655 році складалося тільки з козаків, як свідчить реєстр того року. Усього 6 сотень на чолі з отаманом Кривошликом. Імена і прізвища суто українські, переважно із закінченнями «енко». Є такі, що походять з різних ремесел – Мартин Кушнір, Федір Різник, Демко Бондар. Є характерні прізвища, як от Юсько Кривий, Лисько Дитина. Отже, люди мали певні привілеї, свободи, мали самоврядування. Проте згодом воля і розкіш змарніли, землі поменшало, панщина стала забирати людей в міцні лапи, пішла рекрутчина, солдатчина. Катька II скасувала там козацький устрій, а місцеві козацько-слобідські полки обізвала гусарськими. Тут буде смайлик-ргачка. Та перетворила на регулярні. Отак і почалася насильницька московізація української Слобожанщини. А далі в історії – бунти, репресії, переділ землі, совок, за якого шматок Слобожанщини став належати РСФСР, насильницьке зросійщення, голодомор, репресії. Ось так виглядає народне вбрання цього регіону. Ось із Харківської області, а це із Луганської. До речі, це проєкт «Спадок» від «Фільм.UA». У них також є короткометражні фільми про весільне вбрання. Наприклад, можете подивитися ось це відео про Харківське, Балаклійський район. Посилання також залишу в коментарях. Також ось трошки місцевої вишивки. На Луганщині, наприклад, часто можна побачити поєднання червоного і синього чи блакитного кольорів. Харківщина і Сумщина вирізняються рослинними орнаментами та усілякими квіточками. Гайда, послухаємо трошки пісень, записаних у цьому регіоні. О, як вийду на ту гору, подивлюся на долину, їхав чугумак із Криму до того. Річ у тім, що в цьому регіоні багаті родовища солі, тому чумаки возили її на продаж. А конкурували і контактували вони з тими, хто возив сіль із Криму. От і нахапалися різних чумацьких пісень. Вони дуже поширені на Слобожанщині. Тому не дивно, що тут так часто співають протяжні пісні на морську та чумацьку тематику. У нас пісні з протягом. Раніше поміж нас їздили по сіль чумаки.
сідають на вози і наші пісні співають. Поки до Силіча вода доїхала, пісня кончилась. І цей випуск українера про співи Слобожанщини теж гляньте. Посилання в закріпленому коментарі. Перейдімо, врешті, до самого діалекту. Не дивуйтеся, якщо вам здається, що слобожани розмовляють якось по-різному. Адже ми пам'ятаємо, що ці краї заселялися людьми з різних областей України. Проте спільне проживання за кілька століть зробило їхнє мовлення багато у чому схожим, одноріднішим. Отже, прислухаємося, як цей діалект загалом звучить. Я Власенко Михайло Григорович. Родився в селі Караван Старовірівського району Харківської області. Тут у нас був старий хутір недалечко. Там жив пан. У нього був хліб, бо він оце ж робочих держав, давав їм супець ріденький і хлібця по три кусочки. Сліди особливого слобожанського говору можна почути навіть у людей, що розмовляють літературною мовою. Його чути в інтонації, особливій вимові голосних та приголосних. Тут ми на Чинівці нагадаємо, що ймовірно Григорій Сковорода через Куп'янщину ходив до іншого українського міста Таганрог, де мешкав брат його улюбленого учня Михайла Ковалінського Григорій. Насамперед, звісно, у вуха впадає акання. Це звук А на місці ненаголошеного О. Голова, пожар. Це чи не єдина риса з тих, про які я сьогодні говоритиму, яка сформувалася найімовірніше під впливом південно-російських говорів. Та вони гатять, тебе вже така голова, вони гатять. Ми окунулися в режим початку 90-х років, коли повністю відсутній зв'язок, коли перекриті лінії 101. 1 жовтня. Розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю. Я хочу школу, тільки із-за того, що этот, на війні тут можна здуріти. Та оце от акання розповсюджене лише на певній частині Слобожанщини. Є райони, які окають. Дівчат багато. І от хто що витягне, і тоді ж вже ж бачимо. Та навіть укають. Це така своєрідна мовна реакція на акання. Я, каже, поніс другий раз. Де тобі треба йти в юридичний. Це називалося вже осіння одежа. Ага. Кохта холодна, кохта і ватня. Гілки з липки, із туполі, із кленка. Вся тварь злажаться в одну кучу. З іншими голосними також цікаво. Ненаголошений «е» дуже наближається до «и», як «весна». Село. У нас рибацьке село. Потім на 3 дні нас предупредили. Ви їдете? Дід пішов на берег. А ненаголошений «и», як не дивно, зберігається. Хоча навіть у літературному варіанті він звучить наближено до «е». А на заході місцями взагалі в це «е» перетворюється. Ви здивуєтеся, коли зрозумієте, скільки спільних рис у мовленні Слобожанщини і, наприклад, умовної Гуцульщини чи Бойківщини. Хоча, здавалося би, вони перебувають так далеко одне від одного. Наприклад, вживання такого м'якого альвеолярного «л» – «л». Як ми чули і на Бойківщині, і на Надніпрянщині, також поширене тут. Лихо, були. Забирали все, і скот забирали там все. Прийшли, хліб забирали. І дрони шукали, і ставили, і строїли нас. У мене ноги попухли, у маленької сестрички животик був пухлий, і ножки, ну пережили. Іноді можна почути залишки давнього м'якого «ри», які є і в інших регіонах, як Ряма, Коморя. І сахар вдавали. А я тільки в четвер. Ну, вже як з базарю йдуть, тоді да. Підкладають. Так само ми вже не раз бачили нелюбов до звукосполуки «мої». Так м'ясо та м'яч перетворюється на м'ясо та м'яч. А іноді навіть на м'ясо та м'яч. Сім'ї вимирали повністю від голоду. Це дике плем'я було. По кремнях, да, кремнях гуляли. У м'яча. Щоб щебрет, щоб м'яту там. По-різному промовляється уже наш знайомий Ядь. А якщо ви з ним раптом іще не знайомі, то зацініть моє відео про цей звук.
Ось тут посилання, а також у закріпленому коментарі. Так от, то звук, що утворився на місці яця, може звучати і як «і», а також «е» та «и». Тобто цілувати на Слобожанщині може звучати і як цілувати, і целувати, і цилувати. Люди, котрі робили сім'ями, трудилися. Вони стріляли мирними цілями. І вони стріляли. А то як глянули наші ребята стоять українські, так ми не знаю, ноги цілували. Також тут є уже знайомий нам із інших вірок твердий приголосний перед «і», також поширений на Слобожанщині. Це коли приголосний перед «і», що походить від старих звуків «о» та «е», не пом'якшується. І кажуть не «діти», а «діти», «ди», отаке от щось, «ди». Не «стіл», а «стіл». Ось, послухайте, у мовців це вийде явно краще, ніж у мене. І тут ще з-під балонівих штанів вата. Після того ще тут десятки снарядів летіло. Молоді, коли приходили. Жонаті в'язали? Жонаті, жонаті. Так. Чотири брати перевеслом підв'язаний. У деяких говірках Слобожанщини шеплячі «ч» та «ш» звучать м'яко. «Чи» і «ш». Час. Це і на Буковині є. Але мало хто знає, а може і взагалі ніхто не знає, що саме ці місця... Я коли в неї ночую, коли в квартирі ночую. З отриманням бойового розпорядження штаб спланував наступ, залучивши кілька штурмових груп. Ну і звісно, як і всі інші південно-східні говори, Слобожанський зберіг місцями слова без протитичного звука на початку. Колись ці слова були без нього, а потім туди додався приголосний для полегшення вимови. Наприклад, вуж – уж, вухо – ухо, віддати – оддати. Ну, нашому в теробороні віддали. А ще тут також не дуже люблять збігу голосних, про які, зокрема, було згадано у Скрипниківці. І, уникаючи якого, ми пишемо об'єкт та проєкт. Ну, такий матеріал. І теж стандартна для говорів лівобережжя риса, коли звук «ф», чужий для української мови, заміняється іншими, простішими у вимові – «хв» або «х» чи «п». «Кохве», «хухвайка», «пилип». Такі були задоволені, що в нас «кахве» відкрилося, ми ходили туди. Офіційно не трудоустроювались. Дідуся Хведера і діда Данила. Випив, конхветом закусив. Також можна натрапити на звук «и». От не «и», а «и». Він такий глибший, холодніший чи що. Два онуки і невістки. Що цікаво, діалектологи пишуть, що «він» та «и» є взаємозамінними. Ну, тобто «и» та «и». Але тут ми можемо почути, як вживаються обидва звуки в різних позиціях. По подвір'я. Да. Остапинки, коти. Калити, коробки. А ще хочу поділитися із вами цікавими словами, на які повпливали різні фонетичні явища. Наприклад, зміна порядку літер, метонімія, або випадіння звука, синкопа, або заміна звука на простіший для вимови. Наприклад, корвать, тобто кровать. Тут звуки змінилися місцями. Всім відомий вже калідор, теж поширений на Слобожанщині. Ми йшли на калідор. Дікалон, він же ж одеколон, відкинув голосний на початку, бо так зручніше. Кватерлянт – це видозмінений квартирант. Так само і хватирник. Худамент – це спрощений фундамент. Кукургуза – це кукурудза. А соняшник – це соняшник. У слова «каже» буває теж кудись пропадає «жи», і людина каже «кає». Що каєте? Він каже, там наші. Так дівчата його так обнімали, жінки наші. У нього каска спала, він стоїть, улибається. Ну. На жаль, слобожанський говір пережив багато спроб асиміляції, тому морфологічних особливостей та цікавої словобудови можна спостерегти небагато. Утім, мені вдалося знайти серед прикладів живого мовлення ось такі риси. Наприклад, особливість рудного відмінку. Замість закінчення «м» іноді можуть використовувати «ом». Ножем – ножом. Це в мене син робить сторожем. Багато цікавинок залишилося у формах дієслів, тому гайда глянемо на них.
Звісно ж, як і по всьому Лівобережжю, для Слобожанщини характерно використовувати інфінітиви на «ті». Робить, ходить, співать. Блудить почали вони, росіяни. Не знали, куди їхати, дьогались. І такий, що може роги зламати. Але я чоловікові кажу, ну що, щось буду робити. От яке слово духа розказати, чи не треба вас затримувати? Втім, строката Слобожанщина може мати і форму інфінітива на «ти» – ходити, робити, співати. Бо я загубила галоші, давай шукати їх. У першій особі однини, тобто «я», тут можна зустріти спрощену форму – «ходю», «носю», «просю». Я то сидю часів до десяти, сидю коло собаки. Третя особа – він, вона, воно – ходе, носе і просе. А також «зна», «кида», «трима». Тобто «знає», «кидає», «тримає». Так він уже мене не питає нічого. Батько кидав все, запряга коней. Тут коні були й бики. «Зна», «зна». Ага. Гавка собака. Той ловиш цю мишу, так, поки так. Її піймо. І оце тут стоїть той, що підкида? А ще, як не дивно, на Слобожанщині, як і на заході України, можна почути ствердження «ті» у закінченнях дієслів третьої особи множини. Вони роблять, вони ходять. Де стінка в нас стоїть, де вішалка. Третій день після того, як заїхали, підійшли. І кажуть. І йдуть у сарайчик, і кроплять, і скрізь хрестики пишуть. Хлопець так. І не жениться, так. Прив'яжуть, зроблять, ну, квітку як прив'яжуть. А іноді прикметники твердої групи тут беруть у називному та знахідному відмінку з закінченням якої групи. Тобто виходить не білий, а білій, не сірий, а сірій. Але це недавальний відмінок. То білій кожух, а то покритий кожух, ну кого який був. Ще з цікавого, дуже зрідка, але можна почути, як про матір чи старшу рідну людину говорять на «вони». Тобто мати сходили в магазин, мати набрали води. А в них жога пекла дуже. А вони тоді ту глинку гриздуть. Мати? Мати. Улюблена частка Слобожанщини – це «ото» або «оце». Ото ми рвали, ну він же колючий. І ото в тому сараї були віївці. В нас ото ж небагато було. Ой, ото таке, таке було. Оце ходять і в сараях, і в дворі, штрикають палицями, палицями тими, шукають хліб, де захований, захований. А на звання улюбленого займенника претендує Тута. Тута, он, віка немає, он, повністю з рамами повилітали. Нам хоч трошки тут краще, а на тих пригонах там, гірше набагато. Мені було, як кажуть, годів 7-8, як я тут. Це я все пам'ятаю. Взагалі, мені дуже припала до вподоби різноманітність суфіксів і способів словотвору, які використовують тут для різних назв, зокрема, людей. Наприклад, губату людину називали по-доброму різноманітно. Губань і губаля, або губанько і губанька. Когось, хто підбурює людей на недостойні вчинки, могли назвати підшпиговувачем чи підшпиговувачкою, або підштрикувачем, ну, чи підштрикувачкою. Хлопця, у якого течуть соплі, могли назвати соплянухою або сопляшник. Вайлувату людину – рептею. Когось крикливого – репетун чи репетуха. А когось високого, дужого, здоровегою. Також багато варіацій назв для хліба та нюансів хлібопекарства. Наприклад, подвійні буханці хліба, які злиплися у процесі випікання, це злипанці, злипки, злипці, злиті, зліпеники або зліпки. Але із суфіксами варто бути обачними. Не треба плутати довбань, молоток, із довбачем, тобто дятлом. А також із довбнем, нетямущим чоловіком, та довбнею, ямою на дорозі.
Взагалі, в діалектах можна почути, коли деякі цілком літературні слова, хоч і не дуже часто вживані, мешканці сіл використовують навіть частіше, ніж столичні диктори телебачення. Так, наприклад, від слобожан я почула таку лексику, яку потім шукала у словнику, і вона виявилася літературною. Невгіддя – це непридатні для обробітку землі. Землі берегли, а на невгіддях поселялися. Обійстя – двір або садиба. Поруч, де моє обійстя. Садовити – садити. Лебедину відправлять, садовили їх. Мої улюблені – багацько і небагацько. На тій стороні було більше хат, набагацько. Десь дворів 20, небагацько. А також відкільсь – звідкись і відтіля – звідти. Відкільсь вони взялись. І відтіля отож дачі з'явилися. Взагалі, тут можна зустріти і літературні норми орфоепії, які в сучасності часто можуть ігноруватися. Наприклад, наголос «граблі». Що граблі кинута, там гадюки. Що граблі кинута, там гадюки. Або асиміляція «чици-цици», тобто «доці 18». А не дочці ми маємо читати насправді. Отак от. Ну і тримайте ще дещицю цікавих слів, які притаманні слобожанщині. Ви, можливо, не помічали, але завжди серед прикладів діалектної лексики я намагаюся подавати здебільшого саме українські словотвори із конкретних територій, а не запозичення з інших мов. Та й на слобожанщині спробуємо зазирнути трошки глибше, ніж «тремпель» та «ампулка». Тут є потенціал на все. І на меморобство, і на брендотворення, і на красиві метафоричні описи природи. Наприклад, кушарі, хащі або чагарники. Ну, те саме, що волинські страпезяки. А там, за кушарями, за тими, ще один млин. Слово «калдабання» на «калабаню» схоже, егеш, означає «болото». А на болоті живуть квакухи, тобто жаби, зі своїми чоловіками-кваками, тобто самцями жаби. А якщо у вас раптом нішниці, тобто безсоння, то можна навдибки, навшпиньки, вийти з хати і смерком, після заходу сонця, коли починає темніти, навполапки, навпомацки, пробратися у двір і дочекатися ночі, коли літатимуть нічники, себто сови. А на небі буде дуже зірно, тобто зоряно. І вже не буде так хотітися саміти, бути самотнім, бо стане гоже, добре на душі. А ще мені дуже сподобалося слово «їстиво», себто «їжа». Пирогів дам, холодцю дам, вети, їстиво. І це слово також використали як назву бренду. Так само і товчанка. Товчена страва, наприклад, картопля або картопля з квасолею, уже засвітилася в назві сублімованої їжі. Як я вже казала, Слобожанщина не закінчується разом із державним кордоном, адже культуру і мову регіону не так просто вбити. Почути слобожанський говір можна і по той бік кордону, у частинах Бєлгородської, Воронезької та Курської областей. До прикладу, послухайте, як говорить жіночка з Бєлгородської області. Ну, як то кончається лісок від Ілля, наш лісочко, сказати. Ходили у ліс, по дрова туди, по цей же ж полянці, вже не було нічого там, вже трава була. Ну, хіба це не можна назвати українською мовою? Так, є певна частина лексичних росіанізмів, бо слова найлегше запозичуються. Але фонетика та морфологія усуціль українські. І так, ці говірки не можна вважати окремими переселенськими говірками, як от у Канаді. Це насправді природні продовження слобожанських говірок. Так, якщо, наприклад, заглянути у словник говірок Воронежщини, укладений росіянами, то можна побачити в суцілі майже виключно власне українську лексику. Як от «піймати», «впродовж», «второпати», «коли», «копилити», «кублитися». До речі, а для спонсорів цього каналу я вже виклала невеличкий словничок цікавих слобожанських слів. Там є багато веселого, а також додаткове значення слова. А ще пропоную вашій увазі багацько фразеологізмів, якими можна описати те, як росіян виганяли з Харківщини. Їм надавали бебелів,
Набили бринцали, муцурнули по гризлу, натріскали по груші, дали лупки, дали духопельців, навішали кунделів, побили на мотлох, надавали пеньків, дали прочухраників і стовбуханців, вибили як сояхи. Нам зараз, як ніколи, варто триматися купочки і гурнутися один до одного. Радіти, що лишилися живі, і працювати на перемогу. А в описі до цього відео я залишу посилання на перевірені організації та фонди, які сама підтримую та можу порекомендувати підтримувати копійчиною і вам, щоб частіше бачити сльози радості на звільнених територіях. Також хочу поділитися з вами фольклорними матеріалами, записаними на Слобожанщині. За ці записи, які ви могли слухати впродовж усього відео, хочу подякувати Харківському обласному центру культури і мистецтв, а також фольклористці пані Галині Лук'янець. Наприклад, можна багато дізнатися про одяг цього регіону та й особливості народного строю загалом. Я, наприклад, так дізналася, що кишені, які нашивалися на спідницю, в цьому регіоні називалися мимрі. Мимрі, такий карман прошитий, називали мимрі. А у словнику слобожанських говорів я ще знайшла слово «ладунка» на позначення кишені саме на шнурках, яку прив'язували до пояса. Також я дізналася, які були баски. Кохти. Ну, тобто кофти. Ну, кохти, це що, баски? Да. Це були... Більше зелені. І що шили? А також як прикрашали запаски? Запаски. Цей розріз чимось прикривався? Хватушком. А який фартук був? Білий вишитий, корсет хороший, плюшовий пошитий гарно, та обділений. Та таки були, купувалися ті сьомочки, а тоді по боках обшивалися. Словом, чого тільки не робили, бо... Понесуть до портного, портничі там портна, вона ж машинкою вона ж виробляє усі викрутаси. А ще я трохи послухала про дитячі ігри. Наприклад, певний аналог футболу. А можете розказати, як м'яча грали? Ми стояли менші на воротях, а більше били. Гру «Кіти, миші», «Мак» та інші. Один у матюк у кругу, а кругом діти за руки беруться і ото співають. І, звісно, про традиції різних свят. Я, наприклад, не знала про іншу назву зелених свят. Клечення. Клечення називали. Клечення. А праздники, праздники як? Троїця. А Клечальна неділя не казали? Ну, Клечальна неділя, Троїця, яка різниця. Цвіти ставлять, і траву рвуть, в общем, убирають у хаті. А ще не знала, що на Купала можна не тільки плигати через вогонь, а й через будяки. Тягали через будяки. Шостого накладали будяків ото, запалюв. Так, шостого сягали, так? Шостого. Ну і найбільше мене здивувала весільна традиція із куркою. Кажуть, що нещасна курка здебільшого відбувалася легким переліком і потім щасливо неслася. А курку на полки прив'язували за ноги лентою красною. Здорова така полка? Ні, в мене довго було. У мене таку курочку мені приносили. Ага. А тоді принесли її. Принесли її, неслася і хороша, і кучка була. Щоб трошки глибше пізнати Слобожанщину, раджу зазирнути до книжки «Слобожани». Це історично-етнографічна розвідка Миколи Сумцова 1918 року про цей регіон. Крім того, можна завітати на канал Polyphony Project, де публікуються якісно записані народні пісні, серед яких є багато з Харківщини та Сумщини. А також на канал Мальва ТВ, де серед відео багацько цікавих інтерв'ю зі слобожанами. Мальвочку, цей канал не про тебе, але теж дуже хороший. А також заглянути та послухати пісні в цифровому архіві фольклору ось за цим посиланням. Усі посилання я також продублюю в описі до відео та закріпленому коментарі. А ще там ви зможете знайти матеріали, якими я користувалася, готуючи це відео, та список відтворення із відео з носіями. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо захочете подарувати одненьку кавуську авторці каналу на життя, під цим відео можна знайти кнопку «Спонсорувати». А ось вам мальва для привернення уваги, поки збоку їде списочок імен тих прекрасних людей, які вже підтримують цей канал. Дякуємо вам! Мальва теж мені допомагала, тому зараз просить
вподобайку та коментар, якщо вам сподобалося це відео. І якщо це не надто нахабно. Чухаємо животик. Чухи-чухи. Чухи-чухи. Чухи-чухи.